Вогонь по ворогу бійці 3-ї штурмової бригади відкривають просто з бойової машини ще до того, як десантувалися. Далі запеклий бій у лісосмузі поблизу Бахмута. Вона майже знищена та випалена снарядами. За М-кою, за М-кою! Накид, накид! Давай! Там наші спереду чи ні? Да! Давай вправо уходим! Ці кадри унікальні. Живий бій, в якому наші захисники відстрілюють російську піхоту. Командир штурмової групи зафіксував на GoPro, як хлопці дотисли ворога та змусили тікати. Дай інформації по ворожій піхоті. Група, рух, рух, противник відступає, відступає, рух! Білка! Плюс, поражай! Займаємо по противника! Загалом на Бахмутському напрямку окупанти намагаються штурмувати в районі Кліщіївки, Андріївки та східніше Південного Донецької області. Та наші захисники відбили 19 атак, ще й поповнили обмінний фонд. Цей 30-річний працівник овочебази щойно звільнився з в'язниці. Сидів за те, що підрізав ножем бригадира. Каже, цієї осені агітувати за участь у війні до них приїхав вже не Пригожин, а представники російського Міноборони. Він погодився. Сидіти 6 років ще в цей тренувальний лагер. Привезли місяць тренувань. Вот, и потом отправили на передний край. Это сначала вот, и то мы, это я узнал, когда по приезду. Нас выбросили с машин где-то под Андреевкой. В общем, 3 дня я там пробыл. Большая часть тех, кто с нами приехал, я уже не видел. Потом узнал, что погибли либо раненые. Далі була Кліщіївка та Полон. Для тих, хто не хоче воювати, у росіян досі існують так звані заградотряди, розповів полонений. А публічні страти відбуваються навіть у тренувальних таборах. Бігліця одного пытался бежать, поймали, ногу прострілили, видно. Ну, коли біжав, може, пытался. Ну, а потім, в общем, його жорстоко казнили. На Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. Там сили оборони відбили 10 атак. Ще 10 – на Мар'їнському напрямку. 2 безуспішні атаки росіяни намагалися здійснити на Шахтарському напрямку. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. Не полишають окупанти і спроб оточити Авдіївку. Там наші захисники відбили 7 атак. Поліція та військові закликають мешканців, які ще лишилися в місті, до евакуації. На жаль, ще дуже багато містян залишається в Авдіївці. Просимо їх виїжджати. Так трошки активніше вони поїхали, але дуже замало. Питання дуже просте. Це життя. Його треба зберегти. Наші воїни нищать і техніку, і живу силу противника. Але росіяни місто обстрілюють нещадно. Тож зараз єдиний спосіб врятуватися – виїжджати. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».